Доброго дня, друзі. Зараз знаходжуся на Богомольця 10. Тут сьогодні зібралися Сі-14 та інші активісти по ситуації, яка сталася сьогодні вночі. Закинули в помешкання Сергія Мазура гранату, постраждав батько. Сі-14 та інші прийшли на Богомольця 10. Вже відбулись перві сутички. Поліція затримує активістів. Ось один хлопець, який вирвався від поліції, його догнали. Поліція робить якісь провокації. Космонавти, ваші номера на головах позапинали. Треба було крикнути, нічого би йому не було, там самі шло йому свої ж накинули сапряді. Хто ж воно було? Наразі на Богомольця багато журналістів, багато поліції, спецпризначенців. Все міністерство оточене автобусами, поліцейськими автомобілями. Наразі після сутичок люди повертаються назад під міністерство. Але якщо б він хотів був втекти, він сюди теж не керівників, є керівники з главку. Насправді активістів не так уже й багато. Більше поліції, чим самих. Був помічений тут і Юрій Зозуля. Просто рукою вдарив, а в нього там, значить, зброя була. Ось що вони використовують. І хлопець, якби побитий був. Вони ще захищають обкінчену журналістку News One. Порізали його. І це то, що люди зробили. Відійшов Мусорьонок в газ і влупив кулаком. А це, виходить, в нього була зброя, бо рано скоріше всього різали. Ось такі методи. Це треба писати, я не знаю, заяву, я їм не вірю писати на них заяву, але
Щось треба робити, бо в країні реально йде безпреділ, використовується засоби. Там ножом чи чим нас? Кулаком, рукою, причати. А як він міг так рукою? Ось, і я кажу, як він міг так рукою? Це не є тактична, це ріжуча рана. Тобто там був якийсь гострий предмет, такі речі вони... Кулаком і порізав? Так, просто був удар кулаком і все. Так, так, так. Вони прибігли колом і... Ще важлива інформація. Зараз затримана людина, член організації «Невідомий патріот». Не зрозуміло, за що він був затриманий. Тобто от зараз будемо намагатись з'ясувати це. Тобто проходив... Ну, немає такої інформації, що це він зробив. Да, зараз будемо з'ясовувати, чому так сталося, чому активістів зараз затримали. Кого затримали? Показали, що трьох. Ну, ми знаємо точно за нашого члена організації «Невідомий патріот». Можливо, ще були. Це те, що ми от зараз з'ясували. Будемо зараз звертатись в МВС. Сергій Антонов, прес-секретар організації «Невідомий патріот». Скажіть, будь ласка, це під час бійки сталося? Ні, бійки не було. Ми тримали коло над хлопцем, який впав, якого вони там... намагалися бити. Ми його підняли і ззаді підбігли вже в касках, я скажу, мусора. Іншого слова не знаю. Підбігли і вдарив мене в руку. За дві хвилини вже, коли вони створили кордон, я вийшов і побачив, що це. Тобто інших ударів не було. Це тільки з боку органу. Олійник Борис. Слово «активіст» я не знаю, я людина, яка розуміє, що в нашій країні, в місті, де я народився, керує злочинна група, яка злодійськими методами обкрадає мене, моїх батьків і не дають мені жити. І я прийшов підтримати патріота. Дякую. Все, що я можу вам сказати? Дякую вам. Що... Да, ці речі, на що йде влада... Пам'ятаєте, як виглядає людина, яка вас вдарила? Ну, в касі. А, в касі, в масці він? Так, да, там вони, ні, не в масці, а в касі. В касі, не пам'ятаєте, касі, да, його вони прибігли, стали колом і почали штукатися. Один з них це і зробив. Інші вдарів не було. Дякую. А хто-то поїхав за ним? Але до чого знахабніли паскоти? Застосовують... чисто кримінальні методи. Ну, після першої сутички був поранений, ріжуча рана на руці, як стверджує сам громадянин, що його вдарив поліцейський і наніс якусь ріжучу рану. Ось представники СІ-14. Поки що все спокійно. Представники Національної гвардії. Телеканали. Володя, куплю петличку, як у тебе, і буде звук гучніше, і буде краще. Поки що так. Ми потримаємо по своїх питаннях.
Сьогодні тут відбувається акція, проводить Сі-14 та інші патріоти. Акція пов'язана сьогодні з тим, що вночі сьогодні Сергію Мазуру, представнику Сі-14, закинули гранату в помешкання. Сергій без ушкоджень, тому що він був в іншій кімнаті, постраждав. Його батько, осколки, батько знаходиться в лікарні. Ну от і представники Сі-14 і інші сьогодні прийшли до... Прокоментуєте, що ви? Звісно, прокоментую. Я спостерігав за Фейсбуком і бачив, що ви чергували в лікарні. І... Пане Сергію, сказати жах, не сказати нічого, що ви розуміли, якщо на людину скоюють замах, кидають гранату, і поліція навіть не намагається захистити цю людину в лікарні, кидає її на призволяще, і навіть приїжджає, не допитує, не намагається встановити обставини, ввести план перехоплення, чи там заблокувати людей в тому мікрорайоні, просто жах. Щоб ви розуміли, поліція була через 1.5-2 години, почали щось робити. Ну, оперативно-слідча група, правда, слава Богу, приїхала швидше, яка фіксувала це все. Але потрібно ж було робити все для того, щоб зловити тих негідників, вбивць, які скоїли замах. Ніхто нічого не робив, ніхто не охороняв людину, на яку скоєно було замах. Тобто, ну, достатньо було просто прийти добити, там, не знаю, вилкою чи чим, і все. Крім лікарів, жіночок, більше ніхто не був взагалі спотерпів. Поліція Борисполя, ну, відділення поліції Борисполя не відреагувало. Я зараз звинувачую конкретно патрульну поліцію, тому що у нас 4 чи 5 патрулів. Ну, я взагалі не розумію, вони там для чого? За селфі у нас з'явилося кататися і все. От, реально тобі кажу. Скажіть, будь ласка, в якому стані батько Сергія Мазера? Ви були в лікарні і ви більш знаєте. Стан, слава Богу, стабільний. Повністю розірвало там таз, саме найбільше пошкодження, зашили все гаразд. Ну і осколочних ранень, ніг, таза дуже багато, тобто осколки залетіли, їх ніхто не доставав, просто зараз зашили, да і все. Перевели в реанімацію, тому що він втратив багато крові, але стан стабільний, все гаразд, ніяких там, думаю, проблем не повинно бути. Вважаю, кваліфікую ці дії не хуліганство, не замах на вбивство, а конкретно як терористичний акт. Я вважаю, що Служба безпеки України, якої не було, то взагалі я не бачу правоохоронних органів. Я в шокі. Якщо ви розуміли, як представник місцевого самоврядування телефонує всі служби, да? І навіть ніхто, всім просто по барабану. Якби якось сепара, мабуть, завалили, да? То нас би всіх закрили швидко. А так, просто по барабану і пофіг. До ранку, до 8 ранку навіть ніхто не з'явився. Вам відомі, які вимоги сьогодні Сі-14 ну, перша прийшла, з якими перекваліфікувати з хуліганства, але я вважаю, що кваліфікувати треба на терористичний акт, тому що це громадська діяльність Сергія пов'язана з тим, що ми разом з ним стояли на Майдані проти цієї шушелі сепарської, тому тут чітко зрозуміло. Я думаю, що тут повинна працювати Служба безпеки України, яка повинна показати свій професіоналізм, не тільки там патрони вилучати волонтерів чи там наших хлопців військових, а конкретно показати, як треба злочинців терористів ловити. Тобто ви сказали хуліганські дії, тобто поліція кваліфікувала це як хуліганські дії. Да. Тобто кинути гранату в помешкання – це навсього дії, хуліганські просто, дії. Да, хулігани просто. Які, до речі, хотів би сказати, які, вибачте за російське слово, тщательно готували це все. Тут поставили драбину, піднялися однією рукою, чи там хтось знизу його підставив, до другого етажа дотягнувся, кинув форточку. Ну, це просто хулігани. Я розумію, хулігани, які по вулиці ходять, щось там за хулігани кинули. Ну, коли це ціленаправлено робиться проти певної особи, чи певної громадської організації, чи його представника, це називається терористичний акт. Дякую. Ось щойно ми отримали коментар Ярослава Годунка, це секретар міської ради Борисполя. Заяву цього мусора тримайте не ти, тримай на місці. Ми на нього будемо писати. Ця людина, ми підозрюємо, що ця людина порізала активіста. Ви чуєте?
ну, порізали людину. Так ось, ось він, ваш підлеглий, порізав людину, ми вважаємо так. Ну так давайте зараз оформлювати. Я свій йому на службу ніж. Чи ви, як завжди, будете покривати один одного і злочинці покривати? Є свідки. Покличте його! Ось дивіться, оце може бути доказ. Оце от вони зараз виштовхували. Оцей мусор покликав. От вони виштовхували кофту. З нього заберуть кофту, як у нього ножа. Кофта в крові, це вони зараз викинули. А чого цього мусора? Це ти порізав, а? У нього ножа. А що? А де нахрі? А де ті сокричали? Чому ви під балаклавами такі нахрі? Там якщо щось незаконне... Чому стояти під балаклавами нахрі такі? А тут очі дивитися немає. Чого нахрі мусор під балаклавою нахрі? Ми на провокацію, тому що як не кричать, мої підлеглі це зробили. Ти на кого? Ти на кого? Ти на кого? Вилучить нього. Давай, Коса, що ти вилучаєш? І можливо, ситуацію накаляють якраз і вони. Цими взводами кандидата приймається на вулицю, я не буду бачити на нього. Замість якоїсь адекватної роботи. І невідомо, чи всередині до переговорів. Зразу дати дані, що за група проводить затримання. Чекаємо, поки вони повернуться, чекаємо від них інформації. І прошу зберігати ту спокій. Ні, ото, ось, злочинець, підозрюваний, з ножом, лазить, увагу, щоб ви порізали. Ми провокації не піддаємося. Іди, пиши заяву. Ні, давайте тут, ось людина, у якої ні. Пишіть заяву. Ми шукаємо поки. Зараз. Злочинця затримай, пишіть заяву. Заяв я писати зараз не буду. Ти без заяви затримав, ти без заяви затримав хлопця, нашого активіста. Ти і твої пси затримали, без заяви той шлюхи. Зараз без заяви злочин відбувся, затримай цього мудака галівного. Затримай в нього ніж, є підозра. Я прийшов злочинці на розгляд. От злочинець цей, його затримайте. Запакуйте його мордою в пол, так як ви патріотів пакуєте. Ви групу не пропускаєте, як вона її затримує? Проходить, не пропускаю. Я, до речі, є журналіст. Ви ж ви журналісти затримали, от ви журналістки послухали. Ви стоїмало? Ви затримували по якій заяві? Я є журналіст, я є пенсіонер. Дивіться, як патріота, як я вийшов. Цієї людини можливо, як порізали людину, то їм заява потрібна. Мусора, підереси! Підерести, мусора! Доставай, можливо, відомо злочину, хай проводять зйом, він в себе є. Чого ви покриваєте можливого злочинця? У нього є ніж. Нахіляє. В нього є ніж. Вони були в масці. Чому поліція взагалі ніж з собою на службу носить? А? Ти проклятий. Я поки що не буду писати, але є інші варіанти. Жирний мусинок. На кого писати? Оце і знаєте. Кому забрали на клас? Ти будеш проклятий до сьомого кола. Як ти хто не ріс? Що тобі показати? Спокойся. Тому буде жінку спокою. І зараз ти ви хочете, забудіть гроші, ти стишки! Маєте писати заяву, справи. Все! Так, ви без заяви, злочин відбувся, є підозрюваний. Без заяви його затримайте, вилучіть. Ви що, за точками працюєте, так? Чим? За точками вже працюєте. Ну так подивіться, твоє знаряддя праці. Що ти ігнація? Твоє! Ми маємо право тобі говорити, ти його прикриваєш. Всі, хто прикриває злочинця, співучасники. Ти прикриваєш, ти знаєш, що твої колеги зробили злочин. Твої колеги, ти знаєш про це. Ти мені не будь ласка, твої колеги зробили злочин. Ти це розумієш, твої колеги. Ти сам зараз маєш піти їх знайти. Ти маєш піти їх знайти, не я. Давай тут. Йому руку порізали, ти що тупого себе тут кориш? Так твої колеги це зробили, все, там інших немає. Яку заяву? Давай твої колеги, які заводили там затримання, давай їх сюди, я впізнаю ці очі. Їх по очам побачиш. Так, я чую. Але ти маєш зараз кинутися як працівник і їх шукати, не я шукати. Чому ти затримав хлопця без заяви? Ти затримав хлопця взагалі без заяви. Хлопця затримали без заяви, чому? Не було на той момент ніякої заяви, що ти мелиш. Зачем ти трьош? Ти мусор! Ти мелиш, що ти мусор! Ти буде себе мусор, ти! Тут люди зібралися, які воювали, які хочуть жити в цій землі, а ти за свою кишку... А що тобі робити, якщо не чуєш? Я кричу останні рази, в третій раз, коли я буду мовчати, я за твої очі дивитися не буду.
Сфотографуйте цю гніду. Та ви глухі з народження. Вам платять за те, щоб ви були глухі, сліпі і нічого не вмикали. Вас діти в школі били чи що? Як ви могли дітей своїх продати? Цих продали. Давно каски не літали. Ви кажете, по заяву писали? Так, не було заяви. Коли я у вас питав, чому ви хлопця нашого затримуєте? Заяви не було. Чому ви не було заяви? Чому ви його поклали? А тут Апаріз не треба порушення ножем, що з його боку посередині. Ти не стопай. Ти точно знаєш, що ж його боку. Вони один одного кришують, вони вбивають активістів. Я не живу, що гранату Ганну Лазера кинули саме мусарі. Або в минулому мусарі. Колись я пам'ятаю, що це зроблено. Час вам молитися, згадуйте молитви. Згадуйте молитви. Скажіть, це нормально, що вас нажали? Вони мене, машину мою хванали. Хто нападав? Так покички ви! Мене порізали. Ви не чоловіки. Зараз свідки були, показували, вам сказали, от, затримати його, було вчинено правопорушення. Так, а чому нашого активіста затримали без заяви, а поліцейського не хочете без заяви затримати? Що? Ну от зараз є свідки, треба на місці, вони на місці треба у нього вилучити окровавлений ніж за точку, чим є у нього це, чим має. Це має бути терміново зроблено на місці злочину, а не чекати суду, не чекати, поки прийде прокурор, чи... Це банда, дивіться, це просто банда, яка кришує і буде кришувати один одного. Вони, окрім того, палюють на активістів і самі їх призначають, в них є наради, на яких вони визначають найнебезпечніших активістів і ставлять чорні метки на них, і потім з ними трапляються різні дива. Знаєте, я один із головних стрімерів Майдану. Мені жодного разу, жодного, як свідку, не прийшла повістка, але мені вибивали двері, ми погрожували моїм батькам, казали, що заберуть мене в АТО, коли я був вже в АТО, в добровольчому батальйоні. І вони так постійно діють, вони просто давлять, пресують активістів кожного разу. І ми тут саме тому зібрались, і бачимо, що і навіть тут, просто в таких дрібницях побутових ми бачимо, що ця банда, вона палиться, вона постійно діє в кримінальний спосіб. Вони діють так, а ви уявіть, вони діють так при кількості журналістів. Як вони діють, коли ти один там в темному провулку і вони тебе, наприклад, як мене в гостинному дворі. Підійшла група «Беркута» і просто забила мене в кутку. Коли я писав на них заяву, «П'ятий канал» тоді, до речі, не показав цей репортаж. Я знімав зі мною репортаж і не показав, ще до Майдану. І били мене. Я писав на них заяву. Жодного. Зі мною приїжджали командири «Беркута», спілкувалися, щоб я забрав заяву. Так вони діють. Неофіційно. Вони затискають, пресують. Вони не надсилають повістки, вони кажуть, що ми в рамках слідства виходимо тут і вибиваємо двері, лякаємо твоїх батьків, залякують, щоб пригнітити дух не тільки активістів, а ще їх родичів, вплинути на родичів. От ще теж цікавий момент, затримали активіста організації «Невідомий патріот» за те, що він нібито пропагандистського Медведчука облив кефіром. Його затримали, побили і забрали. Поліцейський ножем поранив людину, показують старшому, хто це зробив, і його не арештовують, він і далі на свободі. Те саме не затримують людей, хто там гранату Сергію Мазару
Катю Гандзюк так і на розслідування не було. Але вони активістів завжди хапають, завжди знаходять винних, стільки активістів. Своїх правоохоронців вони не саджають. Вони не саджають людей, що там спонсорують сепаратизм, не саджають людей, які працюють на Кремль. Ми бачимо системно те, що зараз саме влада налаштована проти патріотів, проти націоналістів, проти добровольців, саме проти тих, хто хоче змінити державу. Тобто ми можемо припускати, що влада сама зацікавлена в тому, щоб прибрати активних людей і співпрацювати з Росією. Та ми не припускаємо, ми стверджуємо, і це все на лице, ми бачимо це всюди, будь-якому, дивіться, сталася дрібна побутова там хуліганство, типу там хтось облив там краскою якусь машину, а коли ножовий поріз, і вони не хочуть затримувати, вони носять самі ножі. Ви бачили це відео, як поліцейська різала ножем там в Запоріжжі чи де там в Кривому Розі? Знаєте, що сказав її бос? Що це нормально, що це мусять, що вони там, якщо не зупинились, вони там просто ріжуть психовані, ріжуть колеса, і значить це нормально. А якщо дитина в машині, вона лякається там, як в якому ми в суспільстві живемо? Де просто мусорська банда залякує всіх, вона працює на кого? На олігархів, всі наші підприємства приватизовані і продані. Продані, всі вони мають за кордоном статки, а цих це халуї, це посіпаки, вони на маленьку зарплату, але думаєте, щоб вони за 8 тисяч гривень так вислуговувались? Ні, в них є чорна каса, їм платять за такі випадки, їх підвищують. От зараз, хто там командував цією операцією, піде на підвищення, тут стоїть один з тих, хто на водогоні. Колись на водогоні ми з Миколою Каганівським захищали ліс від тітушек Аплота. Значить, і там один майор, він тоді ще був майор, зараз він полковник і охороняє адміністрацію президента і Печерський квартал, тут всюди урядові організації. Він віддав тоді наказ, оточили нас беркутом і віддав наказ стріляти на ураження. Після цього він пішов на підвищення. Це не люстрована поліція, яка ще при Януковичу, при Януковичу кришувала сепарські групи, типу Аплота там, інші. І зараз серед цих людей, ви думаєте, скільки тут нових? От де реформа поліції? Я всі бачу, всі знайомі обличчя, вони всі з Беркута, з минулого. Це всі одні й ті ж обличчя. Хто з активістів може підтвердити так само, як і я. Розумієте, якщо раніше спецзасоби це були болонки і дубинки, тепер спецзасоби це ножі і гранати. Ми зараз маємо прикладати всі зусилля, щоб той поліцейський, який це зробив, був покараний. Його це не можна спускати. Його сховали, а післязавтра дадуть квартиру в Києві, як уже було, да, коли хлопці всі 14 побили за те, що вони трафарет малювали в підтримку Каті Гандзюк. Друзі, нашого активіста, невідомого патріота, який облив не до журналістку сепарського каналу NewsOne, нібито, зараз... Нібито, вони в цьому, вони нібито, це стверджують. Так, вона в білій рідині опинилась. Це вони сказали, це, що він нормально. Облив. Його зараз затримали в Печерському РУВС і тримають, не відпускають, обвинувачення не висувають, нічого не говорять. Враховуючи те, що поліція активістів ріже, я вважаю, що треба всім переміститися туди і намагатися звільнити його. Ми зараз цією організацією підемо звільняти нашого активіста. Запрошуємо з нами. Так, що ми робимо заяву про злочин вже? Постраждали і сказав, що своїм адвокатом. Постраждали, навіть не вірить в те, що його справа. Тобто люди, активісти, просто вже не вірять в те, просто йде для людей. Це вже Андрійша, друзі, зараз Макрон
Ну, в той же час є певні позитивні моменти, що по справах попередніх нападів, цих там, які пронішили на 54, зараз вже стало вчорашнім терактом 55. Сьогодні буде робоча нарада, так, міністр, тут вони працюють, вони розуміють резонанс, вони розуміють наш контроль. Що суспільство вимагає звіту і результати по справах цих нападів на активістів. Ну і звичайно, що в принципі в Києві всі розуміють, що якщо вже сюди дійшли вони з гранатами, то це серйозна ситуація, яка вимагає реагування, тому що, як я вже казав, то наступним може бути кожен. Причому, що якщо вже готують такі досить довготривалі напади з застосування вибухівки, то це вже загроза не лише навіть нам, активістам, це загроза і любим політикам, і державним чиновникам. Тому, я думаю, їхні переживання зрозумілі навіть нам, в тому плані, що вони за себе вже переживають. І будемо сподіватися, що слідство зробить всі належні речі. Не як сподіватися, сподівань немає, будемо це контролювати, будемо слідкувати. І важливо, що ми сьогодні зібрались. Дуже дякую всім, хто сьогодні присутній, хто приїхав, хто вирвався з роботи чи навчання, витратити свій особистий час. Тому що це дуже важливо проявляти солідарність, лише таким чином, як нагадаю вам, вдалося добитися того, щоб по справі Гандзюк було випущено, наприклад, на волю того, на кого спочатку хотіли спихнути цей замах на Катерину, затримати тоді ліву людину. Це прозвітував лише суспільний резонанс до того, що слідство триває далі. І тому, звичайно, лише нашим контролем, лише коли ти піднімаєш дупу і приходиш контролювати державні органи для того, щоб не вбили тебе, щоб потім завтра не вбили їх і всю цю державу, то лише таким чином вдається добиватися ефективності. Ну, сподіваюся, що той рівень контролю цих справ, які зараз добилися представники всього громадянського суспільства України, буде витриманий надалі, і ми отримаємо результати принаймні по частині з цих справ, і принаймні по цьому теракту серед них ми будемо мати спочатку виконавців, а потім замовників. Ну, в той же час, єдине, що хочеться додати, зараз по-любому сєпари якби будуть шакалитися, писати в інтернеті, що нарешті там от зривають там Січ там, і так далі. Ну, скажу так, що це, в принципі, нікого не залякало, тому що коли це сталося, так, ну, абсолютно спокійно. Спокійно в тому плані, що коли там в 13-му році тітушки забивали, так само було зрозуміло, що там, ну, будуть нас убивати, будуть нас намагатися клічити, зупинити. Але це, скажімо, лише є певна повага до діяльності, що якщо ми настільки заважаємо цій мерзоті, що вона готова швирятися гранатами в наші домівки, це значить, що їм все-таки страшно, їм вже доводиться проводити нас убити, щоб нас зупинити. Це нас, звичайно, не зупинить, тому що нас дуже багато і нас буде ще більше, і однозначно, що ми, наша держава і наша спеціальна вже на тому етапі розвитку, коли це все лише якийсь жалюгідний є спротив, щоб зупинити українські сили. Ну і так само, як ви бачите, Сергій Мазур, він не втік з країни, хоча він розумів, що на нього будуть напади, ці всі погрози лунали неодноразово. І, скажімо так, лише радіємо тому, що Господь Бог любить українців, а не любить сепарську мерзоту. І да, та граната, яку так з таким хитрощами закидали в цю квартиру, вона, по-перше, була зупинена тюллю, а потім там виявився і стіл ще й навантажений усім. І це зупинило більшість цих чортових осколків, і тому батько Сергія постраждав, втратив багато крові. Але знову ж таки пощастило, що дуже швидко приїхала швидка. Вона десь поруч була буквально там, ну, на камерах, бачив, там лічені хвилини були. І тому, ну, Бог не любить сепарів, Бог любить українців. Продовжуємо боротьбу, і я сподіваюся, в могилах будуть всі мерзотники, а ця держава буде жити належним чином. Слава Україні! Героям слава! Один за всіх! І всі за одного! Я коротко скажу, тому що Євген, в принципі, вже все сказав. Я дякую всім і кожному реально за підтримку, за те, що зараз відбувається. Тому що мені зараз не просто, ну якби це відбулося відносно мене, то мені було б набагато легше, тому що я був до цього готовий. В принципі, я здивований, що там напади не відбулися раніше, можливо, там завдяки якійсь моїй кмітливості і вдачі. І коли це стосується рідних, то це якось особливо неприємно. І це особливо мотивує, щоб ми продовжували свою діяльність далі. Тому що в такій країні жити надалі не можна. І не можна, щоб такі особи, там, як Крисін, як там Усварі, як всі інші, вони ходили на волі, і щоб такі напади вони були нормою. Всім дуже дякую.
Скажімо, як ти себе сприймала серйозно? Ми це просто сприймаємо таким якби стоїцизмом, тобто в тому випадку, ну, все Божа воля, і якщо там, скажімо, сина захочуть вбити, то, мабуть, там вб'ють. Може, не вийде, от тут не вийшло, да, скажімо, вбити, ще зараз ми їх знайдемо, сподіваюсь, там, і ці мерзотники будуть сидіти в тюрмі, і решта перелякається. Тобто це якби такий процес, якби, ну, це війна, на війні не буває без страт, на війні не буває без якихось зворотніх ворожих атак, тому... Сказати, що можна в цього підберегтися, частково можна. Для нас, звичайно, всі наші активісти, ми це попереджаємо кожного, хто приходить нашого руху. Ми кажемо, що... будете тепер переховувати Сергія? Ну, не думаю, що будемо переховувати. Не Сергія, так Сергій тут, в даному випадку, лише є от, да, один з обличчя нашої організації, на якому міг бути на замах, тобто, скажімо, зараз був замах на нього. Далі може бути на мене. Якщо я і Сергій сховається, буде другий, то не сховаєшся. Це якби війна, тобто якщо на війні всі сховаються, тоді вони просто зайдуть там в наші мирні міста і вони нас окупують. Спротив має тривати, якби... Багато у вас в організації членів? Скажімо так, якщо брати ставу, якщо брати по всій Україні осередки і ті люди, які там приймають участь, щоб радно тижити там в акціях, це є там кілька сот чоловік. Десь приблизно, думаю, там, 250. Ті, хто приймає там, ну, середовище досить велике, скажімо, да, є ті, хто там сім'я, родина, вони рідше, хтось там долучається, тільки там десь якась робота в інтернеті допомагає, хтось просто там, як від нас там підприємець, наприклад, він там взагалі раз на місяць ще в якісь великі акції являється і там підтримує наш такий рух таким чином. Але всіх ми попереджаємо, що, ну, вашому життю і здоров'ю загрожує небезпека, що якщо ти вже просто десь там ходиш з ранами січі, то знаєш, що ти мішень, якби тебе, ну, можуть напасти там і так. Ну, українці кажуть, дякую, то часто пізнають там в чергах магазинів, там підходять, жмуть руку. А звичайно, такі так само в черзі магазині може хтось підійти і да, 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 може це бути. Ну от таких найбільш предметних погроз це були погрози від Юрія Крисіна, це тітушкового часів Майдану убився, який зараз якраз, до речі, позавчора його відправили на колонію, і він, його вже банда готувала ці напади. Ну, ми так попередньо його підозрюємо найбільше, хоча це лише просто такі, по суті, підозри. Ворогів у вас багато? Ворогів, ну, таких, думаю, які б зважились на такі речі. Я думаю, це от по Сергію Мазуру. Ми тут, в принципі, погоджуємося з слідством, що, скоріш за все, це є два варіанти. Це є або суть якісь російські сили, які діяли чи за рахунок спецслужб, чи за рахунок просто якихось наймазів кримінальних, або це є тітушки з цих угруповань, які по справам Майдану відсутні, тому що саме вони нас намагалися і підкупити, і з їхнього боку поступали саме погрози, що там вони нас уб'ють. Тому дві версії, це або росіяни, або тітушки. І от ті замеси, які тут відбувалися, це не ваші погрози? Ну, це були, я так розумію, хтось з присутніх полив кефіром журналістку NewsOne, тому що це російський канал, а вже далі почалися, його затримали, цього чоловіка, його доставили в РВД, а вже далі сутичка відбувалася досить, ну, ідіотська, тому що з того, що, як мені сказали, в дійсності був якийсь випадковий той чоловік, який перебігла поліція штовхатися, ну, всіх підштовхували, і в ході цієї, ну, взагалі, сутички, по суті, якби вже не було потреби, порізали йому поліцейські саме руку. Я не поняв, як взагалі поліція звідти них ножі, як це сталося, ну, але от уже стався цей конфлікт, тут уже... Прям порізали? Так, да, у нього, так. Да, він не поливав журналістку NewsOne, він просто стояв на цьому мітингу, вже коли там була штовханина з поліції, то його конкретно поліцейський порізав, і у нього прямо, ну, взагалі там поріз є, ну, такі от, я не знаю, як це сталося. Що? Поліцейського, як це зробили? От зараз треба їх питати, цих, тому що, так, да, вони, ну, бачили цього поліцейського, зараз, крім її знаменитість, тут і були ці от качелі. Ви це будете теж контролювати? Чи ви зараз просто перейдете? Ні, ну це друга справа. Тобто це в даному випадку не йдеться стосовно цього якби терору, цих нападів. Ну мені цікаво зараз, якщо будуть, я думаю, сподіваюсь, багато відео, тобто як стався цей поріз. Ні, якщо поліцейський там случайно порізав ножем, то значить це теж ми там випадок будемо приділяти увагу, тобто, тому що на мітингу не можна різати. Ясно, дякую вам. Уже можна зараз тоді поговорити.